Медики Тернопільського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф повернулися з Херсонщини. Два тижні вони допомагали там людям з деокупованих сіл. Для фельдшера з 12-річним стажем Василя Яськова це вже друга така поїздка. Цистити ніхто не відміняв, там ж люди не мають ні опалення, ні світла кілька місяців, газу немає в деяких селах, в більшості сіл немає покриття. Ми зупинялися, старалися знайти медсестру, якщо вона там є в тому селі, і запитатися, де є лежачі пацієнти, щоб в першу чергу їм надати допомогу з тим запасом медикаментів, що ми собі складали кожен день. А тоді вже люди, які більш мобільні, тобто комусь відтиску, пігулки дати, обстежити, подивитися, лишній раз кардіограму зняти, чи тиск поміряти, чи цукор поміряти, якщо це наше серце було. Багато людей хотіли з нами просто поспілкуватися, бо їм була приємна наша українська мова. Дві тернопільські бригади, укомплектовані необхідними медикаментами, щоденно працювали у Береславському районі. Разом з Василем у поїздці на Херсонщині був водій карети швидкої допомоги Олег Дерев'яний. Ми приходили в фельдшерсько-акушерський пункт, приїжджали, і там люди йшли, дуже залежно від сіл. Були в такому одному селі, прийшла така старша жінка, і йде за нею там 15 чи 20 собак, 20 котів і 4 ручних курки, так як вона говорила. І вона сама одна в одному селі. Більше нікого не було, ні живої душі практично. Дорогою важливо було не ставати на узбіччі, каже Василь Яськів. Дуже багато боєприпасів розкидано по узбіччях дороги. Коли їдеш до села, нам заборонили взагалі кілька сантиметрів на узбіччя ставати, тому що цих метеликів протипіхотних мін дуже багато розкидано. Дуже багато боєприпасів валяється підірваних чи таких, які ще сапери вважали за потрібним ще не чіпати. Участь у таких поїздках добровільна, каже Василь. Коли їхав, розумів, що це може бути небезпечно. Та, звісно, страшно, але якусь користь також треба приносити тій державі, не сидіти тут на місці, а щось робити. Їх деокупували в жовтні. Більшість лікарів, більшість транспорту було вкрадено, більшість обладнання було вкрадено. Відповідно, щоб та служба налагодилася, потрібен час, потрібні кошти і потрібно це все якось знайти. Хто має бажання, хто має можливість поїхати, їдуть. Ми працювали паралельно з бригадою з Вінниці. Зараз медики Тернопільського центру екстреної медичної допомоги повернулися до своїх обов'язків на Тернопільщині. Василь Яськів каже, хоче брати і надалі участь у таких виїздах. Але, надіюся, будуть вже на нові деокуповані території. Тобто, наше ЗСУ має звільнити всю Україну і з задоволенням будемо їздити на деокуповані території, щоб допомагати людям. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.